Символ міста, міський будинок у музеї історії Дніпра презентували книгу про одну з визначних архітектурних споруд міста – колишню будівлю міської управи. Автори видання про архітектурну пам'ятку – Валентина Лазебник та Валентин Старостін. Які секрети будівлі вони розкрили, дізнавалась Вікторія Вахрушина. Триповерховий будинок з високим цокольним поверхом у стилі віденського ренесансу. Це про будівлю на проспекті Дмитра Яворницького, 47. Сьогодні це архітектурна пам'ятка та коледж культури і мистецтв. Але донедавна історію, яку ховали його стіни, ніхто й не переповідав. Тепер вона у книзі «Символ міста. Міський будинок». Дізнатися всі секрети дніпровської споруди прийшла на презентацію дніпрянка Людмила. Каже, не могла пропустити таку подію та вже запаслась одним екземпляром. Мені цікаво ця тема, тому що це історія рідного міста, в якому я народилася і живу усе життя. І мені дуже цікаво, як змінювалася історія цього будинку. Тому що коли ще я була маленька, я знала цей будинок як дом піонерів і ходила до нього у танцювальний кружок, і ще йолки проводились, і Новий рік. Аби книга побачила світ, ретельно збирали креслення, вивчали історичні матеріали та публікації автори Валентина Лазебник та Валентин Старостін. У цій будівлі на початку 20-го століття розмістилися органи місцевого самоврядування тодішнього Катеринослава, міська дума та управа. Робота над книжкою, зазначають автори, була не з легких. До певного часу ми навіть не могли сказати, а де ж конкретно знаходилось міське самоуправління в той чи інший час свого існування. Ну, до 90-х так точно. По ній існували лише окремі публікації, де було незрозуміло ані дати побудови, ані навіть власники не надто були зрозумілі, ані послідовність. Більш того, до 2000-х років не було чітких відомостей, коли взагалі міське самоврядування її придбало. Інформацію про історію місцевого самоврядування нашого міста збирали руками, адже під час Другої світової майже всі матеріали 19-го століття вивезли. Шукали біографії людей, портрети, вдалося зібрати зображення міських голів і так званих гласних міської думи. Це одна із тем, яка повертається в нашу історію. Вона зовсім нова, вона невідома, вона дуже мало публікувалася, тому ця книжечка – це просто такий клад історії, ще одна ступенька для нашої історії. Книгу надрукували на замовлення управління охорони культурної спадщини коштом міського бюджету. Там зазначають, з 2019 року підняли не один архів, а велику увагу приділили дослідженню будівлі до реставрації. В матеріали увійшли в книги як матеріали історичних досліджень Валентини Лазебник та Валентини Старостіна, так і частково матеріали, які були зібрані управлінням під час обстеження будівлі, коли ми укладали охоронний договір. Тому в книзі дійсно викладений, гарно викладений авторами матеріал. Вона дуже цікава для перегляду, для ознайомлення не тільки як про історію зведення будівлі, а як про історію розвитку місцевого самоврядування. Кожен, хто завітав на презентацію, отримав свій примірник з автографами авторів. Наклад книги випустили 1000 примірників. Отримати її можна безкоштовно в музеї історії Дніпра або в туристичному інформаційному центрі. Вікторія Вахрушина, Максим Міщиряков, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».